велич і грацію лебедя втілив у музиці французький композитор Каміль Сен-Санс. П'єса, присвячена цьому птаху, є частиною сюїти «Карнавал тварин», написаної у 1886 році. Вона була жартівливою, подекуди сатиричною. Через образи тварин автор висміював людські характери. Цікаво, що ця зоологічна фантазія, вона рідко згадується в серйозних підручниках з музики. Справа в тому, що сам Сен-Санс не горів бажанням видавати цю сюїту, бо не хотів, щоб його запам'ятали як композитором, який створює дурні музичні твори. І лише ніжна та сумна п'єса «Лебідь» позбавлена будь-якої іронії. Партія фортепіано наслідує звуки води, а звучання віолончелі передає плавні лебедині рухи. Каміль Сен-Санс створив дуже легко, не зважаючи на складнощі. Він казав: «Я створю музику, як яблуня народжує яблука». Дуже легко, прозоро. Цей твір став один із найвідоміших у творчості автора. На відміну від багатьох класичних композиторів, до яких слава приходила через кілька поколінь, Сен-Санс здобув визнання ще за життя. Народившись у 1835 році в родині великих музикантів, пристрасних любителів музики, він ще з 2 років почав грати на фортепіано. У 6 років він почав складати вже свої найперші твори, а в 10 грав в Парижі сонати Бетховена. Творчість Сен-Санса надихала інших митців. Так, у 1907 році під акомпанемент його п'єси був поставлений балетний номер «Вмираючий лебідь». Сумна, але прекрасна музика тоді здобула ще більшу славу і через століття залишається визнаною у різних куточках світу.